Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати. Давайте ми з вами послухаємо розповідь про зайчика. Якось вранці в літній день зайчик стриб на старий пень. Де це сонце забарилось, чи пропало, чи спізнилось? Вже прокинулись звірята. Їжачата, і білчата, і ведмедик, вовчик теж. Як же сонечко знайдеш? Став на зайчик міркувати, куди іти сонце шукати. Спершу пострибав до річки і питає у водички: «Річечка, скажи ласкаво, сонечка не зустрічали?» Скрізь тече моя водичка і у морі, і у річці, та сьогодні, от біда, сонця не бачила вода. Зайчик далі пострибав і у вітря запитав: «Вітре, полети удаль, сонечка ти відшукай». Вітерець здійснився в небо, і у хмаринки запитати треба: «Нумо, хмарки, годі спати, треба сонечко шукати». Довго хмарки так літали, та сонечка вони не відшукали. Ну, а зайчик так втомився і у тінку примостився, і не штулив, як заснув. Солоденько зайчик спить, що його і не розбудить. Годі, годі тобі спати, сонце гайда шукати. Сірі очі відкриває. Чи наснилось? Це не знає. Сонце з хмарки виглядає, промінцем зайчику махає. Малята, скажіть, будь ласка, вам сподобалась розповідь про зайчика і про сонечко? Дякую за увагу!